У Ромнах на базі Центру комплексної реабілітації для дітей та осіб з інвалідністю імені Наталії Осоуленко відкрили сучасний мережевий хаб «Простір підтримки та ініціатив». Масштабний соціально-гуманітарний проєкт спрямований на підтримку вразливих категорій населення у північно-східних областях України. На Сумщині за підтримки міжнародних донорів дану ініціативу реалізовують громадські організації – Агенція сталого розвитку міста, Джерело надії України та благодійний фонд «Хайтех». Загалом проєкт передбачав створення трьох просторів на Сумщині, Чернігівщині та Харківщині. Ми обирали міста, де є велика концентрація внутрішньопереміщених осіб і також людей, які справді можуть отримати тут фахову допомогу. Саме тому було вибрано три стратегічних міста у трьох регіонах. І в Сумській області це було обрано місто Ромни. Зважаючи на безпекову ситуацію, оскільки проєкт передбачає цілий рік реалізації, тому через те, щоб спокійно завершити тут ремонт і через те, що зараз прикордонні громади Сумщини насправді страждають від постійних обстрілів, саме тому було обрано громаду, яка є ближче, яка, точніше, є далі від кордону. Ми розглядали можливість спільно на такій стратегічній сесії, розглядали можливість спільно допомогти власне тим регіонам України, які дуже часто не потрапляють під таку пильну увагу донорів, і чомусь це вважалося таким не дуже популярним вкладатись там в Сумську, Харківську, Чернігівську область. Трошки західні регіони були в пріоритеті. І от під час війни ми зрозуміли, що максимально треба допомагати власне Сумській, Харківській, Чернігівській областям, тому що і люди поїхали від війни, і ті люди, які залишились, їм потрібна допомога в тому, щоб максимально об'єднати зусилля і, не дивлячись на воєнні дії, все одно пропрацьовувати над якимись проектами, робити спільні ініціативи. Головна мета проєкту – підтримка вразливих категорій населення, дітей, жінок та людей з обмеженими можливостями. Особливий акцент на людях, які пережили окупацію, зазнали фізичних та психологічних травм, чи вимушено покинули власний дім або ж навпаки повертаються у свої громади. Алла Студілко родом з Хотіні. Попри те, що понад 30 років проживає на Вінниччині, знаходиться в постійному пошуку міжнародних донорів для реалізації спільних проєктів на рідній Сумщині. Час від часу я все-таки приїжджаю в Хотінь і дивлюся, наскільки те розвивається і наше село, наскільки там класно, тому що там всі мої спогади, мої друзі, і мені завжди приємно туди повертатися. А саме з війною, коли дійсно Сумщина, наскільки вона потерпає зараз від цієї біди, я, розуміючи, що ми маємо можливість робити такі гуманітарні проєкти, ми багато робимо проєктів на Вінниччині, я шукала можливість все-таки щось впровадити для того, щоб підтримати саме Сумську область. І дуже важливо, що ми потрапили отак от, що ми партнерились, ми знайшли таких громадські організації, з якими могли об'єднати зусилля, і ми реалізували цей проєкт. На території хабу облаштували консультаційний простір для індивідуальної допомоги, коворкінг для заходів та місця для тих, хто працює віддалено. У співпраці з громадськими та благодійними організаціями надаватиметься юридична, психологічна, освітня підтримка, допомога з пошуком роботи чи відкриттям власної справи. За словами голови Роменської міської ради Олега Стогнія, у цьому просторі мешканці матимуть змогу проходити курси, майстер-класи, проводити публічні зустрічі, які допоможуть здобути нові знання і корисні знайомства. Цей хаб, де ми зараз знаходимося і який ми сьогодні відкриваємо так торжественно, він вкрай важливий, тому що ми робимо також акцент на дітях, на людях із інвалідністю. Це дуже важливо, щоб вони не відчували себе, скажімо так, осторонь або без уваги, не залишалися. І також цей простір буде використовуватися для спілкування, для, як і в назві звучить, для ініціатив. Тобто будуть обговорюватися певні плани, свої бачення, спілкування, знайомства. І в наш час це дуже важливо, тому що ми повинні згуртовуватись і об'єднуватися. За підтримки гуманітарного штабу «Українська команда» для відвідувачів хабу в день відкриття провели майстер-класи. Кожен мав можливість проявити творчі здібності і створити щось особливе своїми руками.
друга частина відкриття, коли ми переходимо сюди на майстер-класи. І саме завдячуючи волонтерському штабу «Українська команда» було підтримано ці майстер-класи, закуплено абсолютно всі матеріали для того, щоб привести три майстер-класи. Це майстер-клас малювання кульками, це майстер-клас із виготовлення свічок і майстер-клас із малювання сумочок. Це все в межах арт-терапії, коли людина відкривається, коли малює, коли вона знаходить для себе щось таке, знаєте, нове, запитує, говорить, спілкується і адаптується в наше круте суспільство. Арт-терапію широко використовують як спосіб зняття психологічної напруги при страхах і неврозах. Завдяки малюванню розвивається концентрація, яка в непрості моменти нам дуже необхідна. Така терапія згодом дозволить свідомо, власними зусиллями перемикати увагу, заспокоюватися і відволікатися, говорить психологиня Катерина Грицарик. В ході роботи потрапила на локацію якраз для розфарбовування екосумок і така собі арт-терапія своїми руками. Насправді це дуже круто, тому що ти отримуєш не тільки ефект від розфарбовування, а ще і кінцевий результат зроблений своїми руками. Тому це дуже чудово, класно і потрібно навіть психологам. Мережевий хаб – простір підтримки та ініціатив, місце для активних, творчих, ініціативних, небайдужих та сміливих людей Сумщини – вільної і нескореної.